Мої щирі вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Традиційно у цей час ми раді вітати кожного з вас у прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Олег Гелевий. Пане Олеже, рада вас вітати. Добрий день. Добрий день. Всіх киян ми вже обов'язково запрошуємо долучатися до нашої прямоефірної розмови. Я нагадаю, традиційно спілкуватись нам допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. 223-0971. Саме за цим номером телефону ми традиційно запрошуємо вас долучатися вже до нашої розмови. Пан Олег Гелевий, як я вже і проанонсувала хвилину тому, дійсно опікується округом номер 31. Це Троєщина. Тож, троєщинці, з вашими практичними зверненнями ми сьогодні чекаємо ваших дзвінків. І, звичайно, також я нагадаю, що пан Олег Гелевий є головою постійної комісії Київської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Саме ці дві теми сьогодні будуть провідними у нашому прямому ефірі, тож, будь ласка, саме на ці теми ми і чекаємо ваших дзвінків. Обов'язково долучайтеся до нашої розмови. І, пане Олеже, на початку я попрошу вас нагадати вашу депутатську приймальню і номер телефонів озвучити, щоб всі розуміли, куди також можна звертатися прямо до вас. Прошу. Ну, моя депутатська приймальня, звичайно, знаходиться на Троєщині. Це на вулиці Сабурова, 3А. Будь ласка, можете туди приходити. По середам я веду особистий прийом. А так, кожен день там знаходяться мої помічники. Ви можете туди прийти і лишити там як свою заяву, звернення, які вони потім розглядають і передають мені, якщо ви поспішаєте. І вам треба це зробити швидше, ніж в середу, бо ви не встигли на мій особистий прийом. В середу, як завжди роблю, це після обіду, десь починаючи з 2 години, і до вечора, до останнього, так би мовити, мешканця Троєщини, не тільки Троєщини. Ви також можете звернутися до моїх помічників по телефону, там і телефон 044-362-2544. Так, дуже дякую. Ви ці телефони так само бачите і на екранах. Якщо потрібно буде, ми ще раз озвучимо їх обов'язково у прямому ефірі. Тож, будь ласка, можете зі зверненнями одразу і до приймальні депутата звертатися, і, звичайно, до нас у прямий ефір ми чекаємо дзвінків. Обов'язково долучайтеся. Отже, пане Олеже, хочу розпочати розмову одразу з профілю вашої комісії. У лікарнях з'являться безкоштовні ефективні ліки для пацієнтів. Такими заголовками майоріли інтернет-ЗМІ на початку лютого. І дійсно, на офіційному сайті МОЗу йдеться про те, що уряд ухвалив рішення про розширення національного переліку ліків. Київрада так само прийняла рішення з приводу звернення до уряду, знову ж таки, з приводу іще, я так розумію, повторного перегляду щодо розширення цього списку. По-перше, давайте розберемося, що ж це за список, щоб всі глядачі розуміли і не плутали його з тими ліками, якими вони можуть отримати безкоштовно. Прошу. Ну, дивіться, у нас є національний перелік ліків, які мають право закуповувати лікарні. В цьому переліку приблизно налічується 800 ліків. І дійсно, Київрада на одній з своїх останніх сесій прийняла звернення як до Кабінету міністрів, так і до Міністерства охорони здоров'я з тим, щоб цей перелік розширили, бо його, звичайно, не вистачає. Ще потрібно щонайменше 500 найменувань ліків, які буде для того, щоб ефективно можна було би лікувати людей. Угу. Зрозуміло, це вкрай необхідно, і ми надіємося, що наше Міністерство охорони здоров'я на це позитивно зреагує. А які саме напрями, з вашої точки зору, найбільш дефіцитні зараз ось у безкоштовному наданні, і що дійсно можна собі зараз дозволити саме на державному рівні безкоштовно забезпечити? Якщо чесно, то всі напрями є дефіцитними. Угу. Нема таких напрямів не дефіцитних. Тому що будь-яке захворювання для кожної людини – це і для неї індивідуальне, і це і для неї основне. Тому, ви знаєте, у нас ще працює інша програма, яка прийнята десь приблизно в квітні 2017 року. Це так звана програма «Доступні ліки». Так. На жаль, ця програма тільки має дві категорії захворювань. Це серцево-судинні захворювання, це цукровий діабет другого типу і це бронхіальна астма. Звичайно, що люди хворюють і на більшу кількість захворювань. І саме цей перелік, про який ми казали, про національний, він є більш широким. І якщо взяти до порівняння, то в програмі «Доступні ліки» на сьогоднішній момент, коли вони вже, власне, то, що ви кажете, напевно, в газетах було, це те, що зимою наше Міністерство охорони здоров'я знов розширило цей перелік. Також і цей перелік так там само. Раніше було приблизно 190 ліків, стало тепер десь 239 лікарів. Але все ж таки вони обмежені
серцево-судинними захворюваннями, обмежені цукровим діабетом другого типу і обмежені бронхіальною астмою. А нам хочеться, щоб розширили не тільки ліки, які стосуються, не тільки ці профілі, а й інші ліки, тобто дали дозвіл медичним закупам закупляти і інші ліки. Так, ми повернемося ще до цієї теми, диференціюємо ще раз для всіх глядачів, щоб було зрозуміло, який же перелік, для чого конкретно і що, які має повноваження, до кого звертатися. Я би хотів ще одну такі дані статистичні навести, щоб зрозуміло, чому треба і той перелік доступних ліків, він і так є малим. Тому що, думаю, що людей звертається багато. Так, але не кожен може себе задовольнити власне тими ліками, якими він хоче. І ми знаємо, що в минулому році там було щось 700-800 мільйонів виділено, а на цей рік 1 мільярд виділено кошти на цю програму. І от цифри, прості цифри. Місто Київ виділено 75 мільйонів гривень, люди змогли використати тільки 50 мільйонів. Використати. Тільки використати. 25 мільйонів вони використали. І не думайте не за того, що вони не хотіли використати. Просто вони не знайшли тих ліків, які б могли їм ефективно допомогти. Так, повернемося. Оце дуже цікава тематика. Зараз ми послухаємо дзвінок і повернемося до цього питання. Добрий день. Ви в ефірі. Раді вас чути. Прошу. Добрий день. У мене два питання до вас. Скажіть, будь ласка, ось програма «Доступні ліки». Чому б вона замінила саме забезпечення інвалідів, які отримують саме мінімальну пенсію іншими ліками? Я маю на увазі і антибіотики, і знеболювання. В мене син інвалід другої групи отримує пенсію 1452 гривні. Згідно з законом, він повинен отримувати безкоштовні ліки. Але в поліклініці на Сімелянка 10, це Святошинський район, саме кажуть, тільки програма «Доступні ліки», а там тільки для гіпертоніків. Він не гіпертонік, в нього інше захворювання. Грип та знеболювальне за власні кошти. Зараз у нього бронхопневмонія, антибіотики за власні кошти. Пільгових рецептів не виписують, бо програму цю прикрили, сказали. І друге питання. У нас іде медична реформа, а декларацію з лікарем до цього часу в поліклініці її ніхто не бачив і не чув. Коли ще є формати, що декларацію для обрання лікаря? Дякую. Дуже дякуємо. Ще дійдемо до теми медичної реформи, про те, яким чином вона впроваджується саме у столиці, і про соціальний захист медичних працівників поговоримо. Зараз про доступні ліки. Дякую за дзвінок. Ще раз нагадаю, 223-09-71. Сьогодні розглядаємо питання охорони здоров'я та соціального захисту в нашому місті. Будь ласка, долучайтеся. Прошу. Відповідаючи на ваше запитання, хочу то, що я і зазначав, знову хочу зазначити, що на сьогоднішній день програма «Доступні ліки», при всьому тому, що зимою було знову розширення переліку цих медичних всіх препаратів, вона ще не досконала. І найбільше, напевно, така неприємність для мешканців Києва та для всіх українців, то, що програма «Доступні ліки» в основному лікарі прописує діючу речовину. Так, це звичайно, і, звичайно, коли приходиш ти в аптеку, що робить провізор? Він бере і каже, ага, по цій діючій речовині найдешевші ліки такі-то, такі-то. Хочеш дорожчі, більш ефективніші? Потрібно купувати. Доплати. І є багато, ще раз наголошую, багато випадків, коли людям треба було доплачувати по 500-600 гривень за ті ліки, які вони ще раніше, поки не вступили в дію програма «Доступні ліки», отримали безкоштовно. Зараз в доступних ліках конкретно прописано саме, от які ліки це мають бути? Чи знову ж таки діюча речовина? І діюча речовина, і вже в цих переліках, коли вони його розширюють, то вже йде вже йдуть і ліки. І тому ми б хотіли, щоб ще розширили, власне, на ті ліки, які ефективно діють, які ефективно допомагають, а саме головне, до яких організм людей вже звик. Так. А от, пане Олеже, ви зазначили про те, що не змогли використати кошти, не дивлячись на те, що вони дійсно були передбачені. Чому так склалося? Розкажіть, в чому проблема? Ну, кажу вам зразу, що перш за все, це проблема, як я вже сказав, це в обмеженні переліку. Ну, якби в тому переліку були ті ліки, які коштують по 500-600 гривень, які б люди могли взяти безкоштовно, то зрозуміло, що люди б використали б всі б ліки. І на цей рік на місто Київ ще більше коштів виділено по програмі «Доступні ліки». І я боюся, що із-за того, що це обмежений перелік, знову люди не зможуть використати всі кошти. І тому ми будемо звертатися
знов і знов до Кабінету міністрів, до Міністерства охорони здоров'я, від Київської міської ради з тим, щоб розширити цей перелік, щоб все ж таки люди могли отримати ті ліки, які вони хочуть. Але дуже хочеться, щоб все ж таки в програмі доступні ліки включили ліки не тільки з цих категорій, які є серцево-судинних, от як було звернення до нас, не тільки там цукровий діабет, не тільки бронхіальна. Хоча ж він був все ж таки розширений цей перелік ліків, щоб люди могли звернутися, коли у нас, наприклад, будуть епідемії. Грипу, чи коли у нас будуть ті чи інші захворювання, щоб люди могли ефективно лікуватися. Абсолютно. Дуже дякую. От якщо зараз дійсно людині потрібні ті чи інші ліки, саме з програми «Доступні ліки», яким чином практично вона може їх отримати і чи є якісь перешкоди зараз у цьому питанні? Перешкод ніяких немає. Людина просто приходить в поліклініку, до свого лікаря, він їй виписує рецепт. По цьому рецепту на аптеці отримує ліки. Тут звичайно, жодних перешкод немає. Тобто, а скільки часу проходить впродовж цього всього процесу? Тобто одразу? Одразу? Одразу, тиждень, тут немає. Одразу, повністю. Ви прийшли, взяли рецепт, йдете з рецептом в аптеку і отримати цей лік. Друге діло, що є аптеки, які не приймають участі в програмі «Доступні ліки». Тобто потрібно знати, ну я думаю, що ті, хто розуміє, ті знають, до яких аптеки. У нас, ви знаєте, що у нас з Києвом, київськими аптеками піклується так зване комунальне підприємство «Фармація». Вона включена повністю в цю програму і, звичайно, приходите в будь-яку аптеку КП «Фармація», там ви отримуєте зобов'язані так повністю це все забезпечувати. Дякую, пане Олеже. От ми почули зараз, що насправді, от якщо подивитися саме на цю систему, яким чином вона діє, проблем жодних немає. Три дійсно ось ці напрями, на які передбачені ліки. Ті люди знають, які саме ліки передбачені в програмі «Доступні ліки» йдуть. Якщо у вас особисто була та чи інша проблема в цій тематиці, обов'язково нам прямо зараз зателефонуйте 223-0981 і розкажіть, на якому етапі з цього процесу зовсім не складно. Ви стикнулися все-таки з проблемою. Обов'язково будемо раді вас почути. Зараз слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Я до вас обращаюсь по такому вопросу. От виступає ваш представитель і говорить, що нет ніяких проблем. Приходиш до врача, врач виписує. Нічого це неправда, неправду говорить. Дело в тому, що врач відкриває список там, мабуть, на 10-100. І от мій муж, його не на літрові групи, принимал лекарство диабетика Глимакс 502, потому что это лекарство стоит 160 гривен, а теперь она выписывает лекарство, которое идет по списку, которое стоит 60-50 гривен. Это все у меня сократилось, супал, все повыбрасывалось, которое лекарство. Вы говорите, что врач ничего не может сделать, что вы говорите, нет проблем. Проблема в том, что в списку все лекарства, которые были доступны, которые людям помогали, она все выбросила, все исключила. Тоже ставила и сердечник, я сама сердечник. Ничего нельзя получить, так что вы неправду говорите. Так, почули, дякуємо. Дивіться. Я сподіваюся, що ви номер телефону залишили. В чому проблема саме ось в цій ситуації, яку ви розказали? Зараз прокоментуємо. Прошу. Ну, я щойно перед тим це і говорив, що список недосконалий, що там написано тільки діюча речовина або дешеві ліки. І то, що коли ти приходиш в аптеку, якщо ти хочеш кращі ліки, то ти маєш доплачувати. Я ж про це і кажу. І для того, щоб такого не було, цей список треба розширювати і розширювати. Щоб в цей список включили, власне, ті ліки, про які ви кажете, дороговартості. І раніше так було. От якраз говорить про те, що раніше була інша практика. Раніше так і було. І зараз, коли ти приходиш, вони тобі виписали ліки, ти приходиш, кажеш, добре, ці ліки, це дуже добре, але я хочу саме такі ліки. І просто провізор на місці, що він робить? Він каже, так, ці ліки коштують, він каже, 600-700 гривень, а ті, які тобі виписали, так як тільки що сказала глядачка, коштують 100 гривень. Будь ласка, будь добр, 500-600 гривень доплати. Це є факт, і я з ним погоджуюся, що це є факт. Але проблем з тим, щоб виписали рецепт, взагалі жодних немає. Проблем, щоб прийти в аптеку, і щоб це там є. Друге діло, що ця програма є недосконала. Недосконала в частині тим, що люди не можуть отримати ті ефективні ліки, які їм, власне, допомагали. І друге, що вона тільки бере три напрямки захворювання людей. А ви, коли зверталися до вищих органів влади з цим проханням, ви конкретизували якісь напрямки, знову ж таки, додаткові, які мають бути включені? Чи ви загалом просто просили розширення? Чи конкретика була? Ми в цьому зверненні взагалом попросили, що розширити переклад, бо зрозуміло, що він є недосконалим. Тобто максимально, наскільки це можливо? Максимально, наскільки це можна.
І ми надіємося, що влада почують. Нас почує. Так, почують. Я дуже також на це сподіваюся, звичайно. 223-0881, будь ласка, телефонуйте. Я нагадаю, сьогодні у нашій студії пан Олег Гелевей, голова постійної комісії Київської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту. 223-0881, чекаємо на ваші дзвінки. Пане Олеже, я хочу, щоб ви от знову ж таки попросили розібралися ми з вами от з цим національним, саме переліком ліків, які забезпечуються саме медичні заклади ними, правильно? Якщо припустимо, людина розуміє, що лікар виписує, не виписує, а типу, необхідні ті чи інші медикаменти, так, саме ось для там операції чи чогось. І людина може дозволити собі, правильно, на сайті офіційного міністерства перевірити, чи є в цьому переліку, можливо, безкоштовно забезпечення цих всіх ресурсів. Чи не таким чином це працює? Розкажіть, як? Ну, на сьогоднішній день у нас є різні програми в державі, які йдуть по закупівлі тих чи інших ліків. Але цей перелік, він стосується, що може, власне, закупити лікарня. Угу. Друге діло. Чи дає держава кошти на сьогоднішній момент лікарня, то, щоб закупити ці ліки? Практично потім, так, після практично. Того, як на це... На жаль, на сьогоднішній день ми констатуємо той факт, що при нинішній системі фінансування у нас в основному видаються лікарням гроші лише на захищені статті. Це зарплата лікарів і оплата електрики, оплата гарячої води, оплата тепла. І вже на ліки лишається невеликий мізер. А ще в нас є харчування. А ще в нас є білизни, яку треба поміняти. Угу. Тобто, на жаль, на сьогоднішній день, на ліки у нас є, список є, але коштів не вистачає. І, звичайно, розумний головний лікар, куди в основному, які ліки закупить, правильно, для екстрених випадків. Тобто, він купить ліки в реанімацію. В реанімацію, звичайно, да, щоб як людина вже одною ногою, так би мовити, стоїть вже на тому світі, щоб її вернути назад в цей ще світ. Угу. Тобто, правильно розумію, що якщо так складається, що от лікар пише список людині того, що їй необхідно буде там для операції чи для лікування, ну, як зазвичай це відбувається, і, припустімо, так складається, що щось із цього списку пацієнт побачить на сайті, що воно нібито має бути передбачено безкоштовно. Не факт, що воно вже передбачено безкоштовно. Ну, просто, щоб не було ось цього дисонансу. Ви ж знаєте, що люблять приходити і говорити, я бачив, що це передбачили безкоштовно, що у вас має бути в лікарні це забезпечено. Розкажіть, що робити? Ви знаєте, я вам скажу так, що у нас так кажуть, що йде медична реформа, хоча я чесно кажу всім, я її називаю псевдомедичною реформою, тому що не можна робити реформу, тільки беручись за якусь одну частинку чогось, розумієте? Реформу можна робити в комплексі, в цілому. А коли ви тут дирку залатали, тут дирку залатали, тут дирку залатали, то це не є реформа. Я завжди кажу приклад. Наше фінансування медицини було в минулому році 85 мільярдів. В цьому році, згідно нашого бюджету, зробили 115 мільярдів, кажучи про це, що це для реформи. Я всім задаю просте питання. А можна було б без реформи дати в медицину 30 мільярдів? А це, до прикладу, давайте навіть для Києва, це більше, ніж мільярд на область. Mm-hmm. Як ви думаєте, чи відчули би мешканці України, громадяни України, цей мільярд? Зразу відчули. Якби ці гроші дійсно дійшли практично. Році, ну, я, як приклад, скажу, що минулий рік, до прикладу, закупівлі в місто Київ, це з київського комунального бюджету, це 650 мільйонів. Ові, щоб у нас було не 650 мільйонів, а 1 мільярд 650 мільйонів, що би ми накупили б для київської медицини. Людина би приходила в лікарню, вона б значно зразу б відчувала, що у нас є і ліки, комфорту, і лікень, і все, що треба, і лікар би написав їй би тоді оці би от, бумажки. Ці би бумажки. Тому я задаю просте питання до тих можновладців, які будуть керувати цими грошами. Куди ви їх збираєтесь діти? Дуже дякую, пане Олеже. Зараз послухаємо запитання. Добрий день. Да, добрий день. Я в ефірі, у мене такий вопрос, якщо можете. Так, звичайно, прошу. Я і інвалід. Я инвалид первой группы, живу в Святошинском районе. Раньше мне участковый давал рецепт, выписывал, по-моему, одному из заболеваний лекарства. Ну, это Уршахол, Угрыв. Ну, у меня проблемы с печенью, цирроз. Суть вот вопроса в чем. Значит, этот список лекарств весьма сократили. И подскажите, есть ли какой-то, ну, способ, алгоритм действий, может это
Вроде бы есть какая-то постанова через районное отделение здравоохранения как-то вот компенсировать. Каким образом? Мне это постоянно, например, нужно лекарство. Ну вот. Так, почули. Вдячні дуже за ваш дзвінок. Прошу, пане Олеже, в такій ситуації, як насправді слід діяти? Бачите, ми раз по раз вертаємося до того, що... Та ж сама історія. Та сама історія, що список скоротили, ліки, які є повністю безкоштовний, список дуже обмежений, і людям для того, щоб ефективно купляти ті ліки, які їм ефективно допомагають, треба або доплачувати, а це великі кошти, треба доплачувати, або переходити на інші ліки, які для них є неефективні. І, звичайно, люди кажуть, так що, нам помирати? І тому, звичайно, що ми і в цьому зверненні, яке ми зробили від Київради, і в наступному зверненні будемо робити все для того, щоб цей список був максимально розширений. Щоб допомогти так, киянам, ви знаєте, у нас в Києві є цільова програма «Здорові киян». Угу, так, і я звертався вам, це в мене перший ефір в цьому році, я звертався ще минулому році, перед тим, як ми приймали бюджет міста Києва. Дорогі кияни, звертайтеся до нас в комісію Київської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Вона знаходиться на 10-му поверсі, кабінет 1003. Двері у нас завжди відкриті. Кажіть, що вам треба. Приходьте до нас на засідання комісії. Кажіть, що вам треба. Ми можемо включити все, що ви скажете, в програму «Здоров'я киян». Угу. І за наші комунальні, за ваші гроші, ми можемо купити все, що вам потрібно. І навіть враховуючи недоліки, програми «Доступні ліки». Так, дуже дякую, пане Олеже. Я дуже сподіваюся, що почули саме ось, яким чином слід діяти наперед. Зараз я дуже сподіваюся, що ви залишили ваш номер телефону, тому що, звичайно, є дуже безліч соціальних програм. І, звичайно, депутати так само можуть допомогти, можливо, там матеріальну допомогу або іншими питаннями. Тому, будь ласка, ви залишіть номер телефону для того, щоб ми могли особисто з вами сконтактуватися. Зараз ми йдемо на невеличку рекламу. Будь ласка, не перемикайте, дочекайтеся. Сьогодні говоримо про охорону здоров'я, тож будьте з нами. Я дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Я нагадаю, сьогодні у нашій студії представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Олег Гелевей, 223-09-71. Це наш номер телефону прямого ефіру. І сьогодні ми говоримо про охорону здоров'я та соціальний захист у столиці. Будь ласка, долучайтеся. Я обов'язково запрошую всіх долучатися до нашої прямоефірної розмови. Телефонуйте, розповідайте про ваші практичні історії, про те, яким чином у вас зараз відбувається саме у місті, на вашому масиві, можливо, вашій лікарні, у вашій поліклініці, всі ці історії, будемо раді прокоментувати і допомогти. Пане Олеже, от наш додзвонювач, він також зазначив, окрім питання з приводу доступних ліків, було питання взагалі з приводу впровадження медичної реформи на місцях. Тому що коли тільки починалася вся ця історія, всі боялися, що вони ось прийдуть у поліклініку, а там розпочнеться якраз взагалі якась дивна історія, що доведеться там когось обирати, до когось записуватися в чергу. Розкажіть, насправді, яким чином це зараз дійсно відбувається в Києві? Прошу. Ви знаєте, що в минулому році було прийнято ряд законодавчих актів. Це, напевно, два з таких основних, які впливають на зміни в нашій медичній сфері. Це про автономізацію закладів охорони здоров'я, де будуть їх з комунальних підприємств переводити на комунальні некомерційні підприємства, що дає величезну перевагу для наших лікарень, тому що вони стоять, по суті діла, хоч і не прибутковим, але все-таки підприємством. Так, яке може заробляти тому, що зараз, до прикладу, головний лікар, щоб будь-що купити, це має проводити виключно має проводити через казначейство. Виключно цільове призначення коштів, величезна бюрократія, і він собі не може дозволити, якщо навіть в нього будуть лишні кошти, купити ті чи інші ліки, чи купити якесь обладнання, чи навіть підвищити зарплату або приймувати свого лікаря. Коли вони будуть переведені в некомунальні комерційні підприємства, їм розв'язуються руки, вони тепер їм не потрібно це буде все погоджувати з казначейством, і головний лікар буде мати право будь-на що потратити ті кошти, як він вважає краще
і для лікарні, і для медичного персоналу, ну і, звичайно, для хворих. Угу. Це перший момент. І другий момент – це оці фінансові гарантії, так званий закон, як вони називають медичну реформу, фінансові гарантії для пацієнтів. На жаль, я вам казав і повторюю, що я вважаю це псевдореформою, що ніякої реформи немає. Але на сьогоднішній рік вона має певні етапи. На сьогоднішній рік вона буде стосуватися первинної ланки медичної допомоги. Це, власне, так звані сімейні лікарі. І хотілося, щоб вона вже якось продвигалася, але основний орган, який це має контролювати, який на це виділяти кошти, це Національна агенція з охорони здоров'я, яку має створити, вона буде створена тільки влітку, призначена, тільки зараз подаються заяви на керівника цієї організації. Тобто практично, що зараз ніхто собі сімейних лікарів не обирає, по факту, якщо зараз говорити. Я до цього дійду. Так. І вона тільки влітку вона має запрацювати, бо до 1 липня має тільки призначити голову. Хоча в нашому бюджеті державному на 2018 року видано аж 200 мільйонів на формування. Вже передбачені ці гроші. І є другий момент – це вибір цього лікаря. Я з собою навіть приніс так звана декларація. Ось вона є, декларація, називається «Про вибір лікаря з надання первинної медичної допомоги», де ви можете того лікаря, який хочете, щоб вас лікував, ви можете тут написати свої дані і, звичайно, сказати, хочу лікуватися в цього лікаря. Поки що це рекомендаційне, правильно? Поки що це тільки рекомендаційно. Чому? Тому що ця декларація на сайті є Міністерства охорони здоров'я, як такий взірець, як вона має виглядати. Але жодного наказу Міністерства охорони за те, щоб це впровадити, ще немає. Тобто це я просто так. Подивіться, яке воно буде колись, коли ми видамо цей наказ. Ми надіємося, звичайно, що до літа це буде і тоді піде ця лавина тобто людей. Ексклюзивний варіант, який роздрукували, просто показати. Це як ексклюзивний варіант просто показати, тому що реально зараз ти не можеш офіційно заповнити. Навіть якщо хтось дасть вам заповнити, то ви маєте розуміти, що це все є неофіційно. Це так, ваші просто побажання. А як тільки вийде наказ Міністерства охорони здоров'я, що ця декларація прийнята, будь ласка, люди, заповнюйте. Цей процес піде. І на сьогоднішній день не тільки по цій декларації, а взагалі Міністерство охорони здоров'я не видало жодного правоустанавлюючого документа для того, щоб щоб ця реформа практично запрацювала. Так, пане Олеже, повернемося ще до цієї теми. Зараз слухаємо вас. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день, прошу. Да, добрый день. Я вот на второй группе инвалидности, мне периодически нужно лежать в больнице, в стационаре, чтобы подтверждать группу. Там у меня неврологическое заболевание, потом еще дополнительное в ортопедическом плане артрозы суставов коленных, голеностопных. И мне выписывают невропатологи, лечение на дом, таблетки и нейромедин, которые выпускаются только в Прибалтике. И у нас аналогов в Украине их нет никакого. Можно ли выписать со скидкой хотя бы или бесплатно их? И кроме того, рекомендуют ортопеды вкалывать гиалуроновую кислоту в сустав. Это очень дорого. Можно ли тоже получить какую-то скидку на эти лечения? И потом мне еще нужно лежать в стационаре неврологическом, а заведующий физиотерапией говорит, это больница только для того, чтобы по скорой привозили, а не вот так вот планово лечиться. Прав ли он или не прав? Дуже дякуємо. Дякуємо за ваш дзвінок. Прошу, пане Олеже. Дивіться, як я вам вже говорив, у нас як на державному, так і на місцевому рівні діють різноманітні програми. Є одна програма «Доступні ліки», ми вже про неї говорили, про її недосконалість. І це те, що ви назвали, воно не якраз підходить. Якраз ілюструємо. Воно не підходить про цю програму «Доступні лікарі». І є місцеві наші програми. У нас є ця програма «Здоров'я киян». І як я вже казав, якщо ви вважаєте, що вам треба той чи інший лікарський засіб, прийдіть до нас в комісію. Ми це поставимо в бюджет чи наступного року, чи у нас 3-4 рази на рік, оскільки у нас відбувається профіцит бюджету, ви знаєте, в Києві профіцит бюджету, налишок коштів, ми можемо додатково поставити бюджет і додатково закупити ті чи інші ліки, які необхідні киянам. І тому, будь ласка, ми вас всіх раді бачити, чути. Приходьте до мене на прийом громадян, як вже сказав, моя приймальня знаходиться на Сабурова 3А, і ми також можемо вам допомогти
допомогти. Є ще один спосіб, яким допомогти. Ви знаєте, у нас є програма «Турбота». Так. По цій турбові передбачені кошти для тих киян, які цього потребують. Ви можете так само звернутися або до свого депутата на своєму окрузі, або звернутися безпосередньо до мене. І згідно цієї програми так само ми можемо надати кошти. На жаль, це є невеликі кошти, але все ж таки це є кошти. Так само кожен депутат має свій так званий депутатський фонд, і так само він може із цього фонду вам виділити кошти. Це невеликі кошти, але якщо дійсно у вас є проблеми, вам так це вкрай необхідно, приходьте. Мої двері завжди відкриті, і все, що можна, ми в цьому питанні вам допоможемо. Дуже дякую. Я сподіваюся, що зараз почули от ви особисто, і ті люди, які також хочуть звернутися з подібними проблемами, дійсно, по-перше, є програма «Турбота», яка одноразово, один раз на рік, однак може виділити певну частину коштів, невеличку, однак певні витрати вона може перекрити. І так само є депутатський фонд у вашого депутата на вашому окрузі, або у будь-якого депутата, який, можливо, профільно займається охороною здоров'я, чи ви йому просто довіряєте, будь ласка, звертайтеся до депутата саме місцевої міської ради, Київської міської ради, і обов'язково говоріть, зазначайте проблему вашу, зазначайте про те, чому вона не може бути вирішена, і про те, про важливість того, чому вам слід надати ці кошти. Тобто ось ці ресурси, вони дійсно діють. Зараз слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день, прошу. Огромне просто каналу «Київ» за такий формат полезний для київляни. У мене вопрос к депутату по карті киянина. Значит, вопрос состоит в следующем. Была карта киянина от банка «Крещатик». И вот 9 месяцев назад она была заблокирована. Мы ее открыли в счет-банке. Но на первой карте от банка «Крещатик» у нас была определенная сумма на карте киянина. И она не перешла автоматически во время открытия карты Кияны на Ващадбанке. У меня вопрос, как вернуть те деньги, которые были в банке, на карте от банка «Крещатик»? Так, дуже дякую за такий дзвінок. Я дуже сподіваюся, що ви залишили контакти. Дуже цікава ситуація, дякую, що не полишаєте її. Прошу. На жаль, на велику жаль, є той факт, що банк «Крещатик» у нас є розорений. Це ніяка не новина. Там працює ліквідаційна комісія. І це питання швидше навіть не депутата, питання до ліквідаційної комісії, яка працює в банку «Крещатик». Але я вас почув і вам обіцяю, що вже сьогодні звернуся до ліквідаційної комісії з цим питанням, як вернути ті кошти, які були у вас на карточці, і конкретно, щоб розписали, як це робиться. І в наступних ефірах, коли я буду, я обов'язково розкажу, як це робиться. Так, дуже цікава тема, дуже дякую. Жодного разу, що у нас не було звернення по карті киянина, саме з тим проханням, щоб повернути кошти, які, можливо, могли бути у минулому банку «Крещатик». Тож дуже дякую вам за дзвінок. Ще раз нагадаю, пан Олег Галевей опікується питаннями охорони здоров'я та соціального захисту. Будь ласка, долучайтеся. 223-0971. Пане Олеже, дуже з вами хочу поговорити з приводу концепції охорони здоров'я у столиці. Вона минулого року була узгоджена у листопаді, і провідною темою там є соціальний захист медичних працівників. Розкажіть, чому саме ця тема є провідною ось у цій концепції? Прошу. Так, минулому році ми прийняли концепцію. Вона вдосконалювалася, по крайній мере, в нашій комісії ми буквально півроку її там вичитували, прочитали, проводили круглі столи, спілкувалися з фахівцями. І на останньому круглому столі прийшли майже всі головні лікарі київських лікарень, прийшли представники Академії наук, і кожен виступав, давав свої поради. Ми все це обібрали в цю, вже, можна сказати, майже 100% переписану концепцію. І ми констатуємо той факт, що проблема медичних працівників – це не є тільки проблема чи то Києва, чи України, це є всесвітня проблема. Згідно даними ВОЗ, вже майже 10 мільйонів лікарів не вистачає в світі. Наших лікарів з задоволенням бере Польща, Німеччина, Великобританія, Канада і навіть США. Ми констатуємо факт, що у нас іде відтік лікарів. Це є величезний відток. І ми констатуємо той факт, що у нас в місті Києві кількість лікарів тільки є на 76% заповненою. Чверті не вистачає. Мало того, зі всього Києва це 1/3 пенсіонери.
Уявіть, що їх не буде. І найкричущіша ситуація – це в нас, власне, в цій первинці. Там, де в нас мають бути сімейні лікарі, у нас там 75% тільки заповнився. І половину лікарів є пенсіонерами. Уявіть собі, що пенсіонери підуть на пенсію. У нас тільки наполовину буде заповнена первинка. Це, звичайно, кричущі дані, але це є факт. Цю ситуацію ускладнює ще й то, що наше Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти прийняло рішення про відсутність тепер після закінчення медичного інституту розпреділення. І кожна молода особа може їхати собі куди хоче. Виходить і може їхати куди хоче. Уявіть собі, я всім задавав то питання ще минулому році. Хто з молодих людей в минулому році написав заяву «Я хочу стати сімейним лікарем». Коли не зрозуміло, як буде працювати вся ця система, не зрозуміло, скільки ти будеш заробляти, не зрозуміло, скільки ти для цього будеш тратити часу, здоров'я, енергії. Ви знаєте, думаю, відповідь знають всі. Ніхто не пішов свідомо на сімейного лікаря в ситуацію, коли ти не знаєш, що ти будеш мати в майбутньому. Що ти дати? Коли ти маєш піти в повну невідомість? Ніхто. І тому це величезна і кричущася проблема, власне, для нас, для Києва. Тобто немає взагалі мотивації для того, щоб лікарі працювали в столиці? Що ми прийняли рішення і що ми робимо для того, щоб вмотивувати молодих людей, щоб вони пішли працювати, от, власне, в сімейну медицину. І друге у нас є такий, теж такий складний вектор, це екстрена медична допомога, це швидкі допомоги. У нас так само є величезна там проблема. В нашій була, так би мовити, погіршена тим, що такий недолугий, ну от недолугі видають накази, на наші міністерства видали наказ, що скасували таку спеціальність, як фельдшерна екстрена медична допомога. Так. Замість того написали, не замість того, написали, ввели таку спеціальність парамедик, але функціонально нічим не наповнили. Головні кажуть, а ми маємо їм право пускати, а вони мають право робити уколи, чи не мають право робити уколи? Не зрозуміло взагалі, що тепер? Не зрозуміло. І ми, от, чим я, напевно, горжуся, ми оперативно спрацювали. Ми написали звернення від Київської міської ради, написали звернення в кабінет міністра, Міністерства охорони, щоб повернули хоча б цю спеціальність. Я, як свободівець, попросив всіх наших, а у нас 2000 депутатів місцевих рад, попросив всі, щоб вони такі самі звернення зробили від місцевих рад по всій Україні. І свободівці, я також тим горжуся, вони на це відкликнулися, написали від своїх місцевих рад такі звернення. І десь протягом тижня повернули цю спеціальність. Наші головні лікарі, як швидко допомога, ну, слава Богу, є хоч кого посилати. Бо знаєте, у нас бригада є лікарські на швидкі допомоги, а є фельдшерські окремі, бригади. Так. Розумієте? Це наша невелика перемога. Поставимо на паузу розмову, тому що, я так розумію, що довго вже чекають відповіді наші глядачі. Слухаємо вас. Добрий день. Алло. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий день. Запитання таке. Якби ви бачите, недавні події в медичному університеті привели до того, що була усунута ректора. Як ви вважаєте, чи корупція, чи це часом не є маніакальний стан? Оскільки всі державні лікарі обслуговують тільки в цьому за гроші, качому дрібні гроші. А в приватних клініках, наприклад, я зверталася, клініка Борис, до мене там взагалі, ви знаєте, невідомо, що прийшло. Таке прийшло, знаєте, чудо горохове, що світ не бачив. Тобто, не розумієте, що взагалі, крім свого власного лікаря, людина взагалі до кого не може звернутися. І не треба давати якісь рекомендації відносно звернення до якихось лікарів, тому що це, на жаль, такі глибокі маніакальні ситуації перебуває на рівні суцільних кримінальних злочинів. Абсолютно кожен проб кожного лікаря. Так, дуже дякуємо за ваш дзвінок. Ну, по-перше, дуже велике прохання, звичайно, до всіх глядачів не називати в прямому ефірі жодних приватних назв. Ми ж тут нікому не хочемо робити ні рекламу, ні антирекламу. Ну, і так само дякую за ваш дзвінок. Тут більше, звичайно, морально-етичний аспект, однак не можу сказати, що це все не пов'язано з коштами, які потім мають отримувати лікарі, і на ті, на які вони живуть. Прошу, пане Олеже. Щоб коротко відповісти на це питання, так, є проблеми з ректором нашої медичної академії. На сьогоднішній день вона
відсторонений від виконання своїх обов'язків для з'ясування всіх цих проблем. Ну, що можемо їй побажати? Після того, як вже буде судове слідство, будемо вже говорити про те. Після того, як будуть якісь висновки, ми можемо про це далі говорити. Так, на жаль, на сьогодні не в мене інформації немає, навіть якщо в когось є інформація, я би усунувся без надання будь-яких коментарів до того, поки не будуть офіційно оприлюднені результати. Абсолютно. А продовжуючи питання, як ми хочемо захистити наших лікарів, їх мотивувати, щоб вони працювали, ми вирішили побудувати 2 житлових будинки малосімейного типу, один на лівому березі, другий на правому березі. І, власне, ці квартири будуть видалятися сімейним лікарям. Квартири будуть видалятися? Це малосімейна квартира, але буде видаватися сімейним лікарям. Зрозуміло, в першу чергу, молодим лікарям, які будуть приходити працювати в медичну сферу міста Києва. Це вже затверджено і це вже... Вже є виділені кошти на проєктування цих будинків. Я надіюся, що якщо не в цьому році, то гарантовано вже в наступному році будівництво почнеться. Угу. Інформативність, тобто, я так розумію, що потрібно про це говорити, так? І люди мають розуміти вже перспективу собі планувати, не те, щоб йти, ну, звичайно, або не йти. Ви ж знаєте, що будь-який лікар, закінчивши мединститут, він не отримує диплом, і це не є право для того, щоб займався медичною практикою. Так. Ще після мединституту ти маєш ще пройти так звану інтернатуру, тільки після закінчення її ти не маєш права займатися лікарською практикою. От, власне, ми на це надіємося, що ті випускники, які хоча б цього року вже будуть підуть в інтерни, то поки вони закінчують інтернатуру, то ці будинки будуть збудовані і вони зможуть в них мешкати. Це надзвичайно, я переконана, буде ефективний процес, тому що от якраз проблема з житлом, вона зазвичай і мотивує всіх іти на ось подібні спеціальності. Ну, і будемо сподіватися, звичайно, що за покликом так само будуть люди залишатися в цій професії. Вас слухаємо, добрий день. Алло? Добрий день, прошу, будь ласка. Добрий день. У мене таке питання. Будь ласка, я проживаю по Харківському шосе. Лікарня на Харківському, по номер 1 на Червоному хуторі, дуже переповнена. Коли буде поставлено по Києву, щоб додатково вибудували лікарню ще одну, або коли не буде відомчих лікарень. Наприклад, ми обслуговували по Сімферопольській 5, були 3 дні на захід Трансбуд. А зараз, як ми пішли на пенсію, ми будували ту лікарню, нам не приймають. Mm-hmm. Ідіть по місцю проживання, а туди йти, це потрібно в черзі чекати, поки ти аналіз дасть, і поки все, там дуже переповнена лікарня. Так, що, будь ласка, дуже дякуємо. Дуже дякуємо за дзвінок, зрозуміло, з приводу самовідомчих лікарень, чи залишиться, чи ні. Дякую дуже, прошу. Ну, дуже дякую за це запитання. Це комплексне питання, яке треба вирішувати. Так, на Харківському масиві, в лікарні номер 1, вона є переповнена, хоча не всі відділення, це треба констатувати. Для цього треба зробити перерозподіл ліжок в лікарні, десь додати на якісь відділення, а в якихось забрати. Угу. Є так само це комплексне питання, що і не всі ліжка заповнені по інших лікарнях міста Києва. І є такі цифри, що тільки 20% наповненості. А де 20, де 50, і дуже рідко, ще раз наголошую, дуже рідко, де 100% наповнення, 100% наповнення. Тому треба зробити перерозподіл, це саме завдання, в тому числі, нашої комісії. Це завдання, ті, які ставили, в тому числі, і госпітальним радам, які мають створитися в місті Києві. Я надіюсь, рано чи пізно вона створиться, бо саме навіть в положенні про госпітальні ради це прописано. Що, це їхня зобов'язаність. Так, що ви маєте побачити, які відділення, де закрити, в які розширити, де збільшити більше ліжкомість, де зменшити ліжкомість. Ну і ви знаєте, що у нас є така величезна програма, у нас проблема, у нас є цілий великий Деснянський район, де мешкають 370 тисяч мешканців. Це майже обласний центр. Це невеличке місто, Це велике вже місце. І на весь Деснянський район, як ви думаєте, скільки лікарень?
Жодної немає. Жодної немає. Я одне з перших своїх завдань як депутата з Троєщини, ставлю тим, щоб побудувати на Троєщині лікарні. У нас вже прийнято на комісії, земельній комісії, прийнято детальний план території по Троєщині. Угу. І, власне, там написано, я тим тішуся, що там написано вже виділено місяць, де буде лікарня. У нас вже в цьому році, де передбачена лікарня, у нас вже в цьому році виділені кошти на розробку проєкту цієї лікарні. Угу. І я вже активно приймаю участь для того, щоб цей проєкт розроблявся. І в мене мрія взагалі побудувати лікарню в Зірець, які б могли б їздити, всі дивитися, і щоб я міг цим пишатися, яка лікарня побудована по всім, не тільки українським, по всім світовим стандартам, і щоб там дійсно все, що в світі тільки можна було придумати, щоб все там було, щоб надавати ефективну медичну допомогу. Звичайно, така лікарня дуже сильно розвантажить інші лікарні міста Києва, бо в тому якраз числі в тому числі і з Троєщини часто везуть хворих в першу лікарню. Так, це правда, тому що лівий берег, там чи на Запорожця, чи туди. Так, дуже дякую. А я так розумію, що ця лікарня, вона, ну, перспективи досить такі широкі ви означили. Це саме через те, що вона вже буде комунальним неприбутковим, комерційним неприбутковим підприємством, ну, правильно? Звичайно. Тому що вона вже буде вже працювати першочергово за цими питаннями. А скільки коштів все-таки першочергово планується закласти в те, щоб, ну, власне кажучи, наповнити взагалі повністю це підприємство? Скільки потрібно буде виділити з бюджету? Я думаю, що перше маємо подивитися на проєкт. І перша відповідь – це буде надано тим, який проєкт буде розроблений, скільки там буде відділень, яке там їх буде оснащення, які вони будуть функціональності, чи це буде інтенсивною чи неінтенсивною лікування. Це перший момент, який впливає на кошти. Ну, але я думаю, що Київ знайде з півмільярда грошей, щоб побудувати таку лікарню. Це не є багато. Для нашого бюджету, так. Це не є багато і для нашого бюджету, але, як приклад вам покажу, ви знаєте, так звана лікарня, яку будували в нашому Охмадеті. Так. Я ще в ті часи був депутатом Верховної Ради, колись я прийшов на Кабінет міністрів, і сидить Азаров, каже, от надо нам на Охмадеті ще 800 мільйонів. Ви знаєте, табачник тебе там каже, а скажіть, будь ласка, а що ми там за космічний корабель такий суперсучасний будуємо? Тому що вже на той момент на ту лікарню було виділено 2 мільярди 300 мільйонів. І на той момент, щоб ви розуміли, весь бюджет на медицину України, на закупівлю медицини, ліків, всього складав, всього-навсього 2 мільярди 400 мільйонів, а в якусь лікарню хотіли б покласти більше 3 мільярдів. Це ж ви розуміли, який цифр. Об'єм. Ми розуміємо, ми прекрасно розуміємо, що при тих цінах і там щонайменше, ну, дві третини вкрали. Ну, заплановано було украти, а по факту, як ви бачите, вона на сьогоднішній зупинилася будинство, то мені таке відчуття, що вкрали 9 десятих. 90% вкрадених грошей. Тому я думаю, що якщо буде виділено 500 мільйонів, то цього буде достатньо, щоб збудувати лікарню і все решту. Потім вже по мірі того, як ми її збудуємо, думаю, ми знайдемо кошти, тому що у нас такий постійний профіцит бюджету, який виміряється мільярдами, знайдемо на закупівлю обладнання. Ну і так само, я розумію, чи сучасні фінансові механізми, є так зване державне приватне партнерство. Так, ми його будемо активно до цього долучати і надіємося, що ця лікарня буде наповнена найсучаснішим обладнанням. Дуже сподіваюся, дуже дякую. Не будемо кого судити з приводу минулих справ, але тут будемо сподіватися, що дійсно це буде просто все такі разючі цифри, разючі ситуації. Ну так, щоб було розуміння, так, по об'ємах. Дякую. Ну, дійсно, меценатів, я думаю, і інвесторів буде сенс обов'язково сюди долучати. Вас слухаємо, добрий день. Алло, добрий день. Добрий день, прошу. Я Валентина Миколаївна із Києва. Так, пані Валентино, раді вас чути. Добрий день. Валентина Миколаївна, я із Києва. Я хочу таке питання задати. Я стою на государственну очередь на операцію. У мені треба міняти тазобедрений сустав. От, ну так як сустав, мені сказали, $3000 стоїть, і плюс операція, ну я так посчитала, в середньому десь буде 120-130 тисяч гривень. Ну, звісно, зараз таких грошей немає, я пенсіонерка, у мене пенсія 1400 гривень. Скажіть, пожалуйста, в цій реформі буде що-небудь по поводу операцій?
ждати мені, не ждати, чи мені десь в кредит брати гроші, пані щоб Валентино, зробити мені цю операцію. Дякую дуже, що ви нам зараз зателефонували з цим питанням. Обов'язково ваш номер телефону запишіть, занотуйте, хай редактор занотує, тому що дуже важливе питання. Прошу, пане Олеже. Дякую за запитання. Як я сказав, у нас в Києві діє цільова програма «Здоров'я киян», і, власне, в цій програмі є такий пункт, де ми закуповуємо суглоби для того, щоб зробити безкоштовні операції для киян. Угу. На жаль, і я з цим борюся, і хочу це вдосконалити, і вибити в наше фінансове управління, в нашого мера, вибити додаткові кошти на виконання, власне, цього пункту цієї програми, тому що у нас робиться порядка 700 операцій на рік по заміні суглоба, безкоштовно заміні суглоба. А черга у нас 3 тисячі чоловік. Тобто 700 операцій на рік і да, черга і цілком зрозуміло, і цілком зрозуміло, що люди мають стояти в черзі більше 3 років. Так. Звичайно, якщо у людини захворів суглоб, то вже через рік вона не то, що ходити не зможе, вона не зможе встати з ліжка, навіть дійти на кухню або руки помити. І цілком зрозуміло, що в цьому є величезна проблема. І я як на цьому ефірі, так і на попередніх ефірах, так на будь-яких своїх виступах кажу, звертайтеся, якщо ви бачите, що вже у вас вкрай, звертайтеся до нас на комісію. Приходьте на мій особистий прийом, і в нас є можливість нашої комісії зробити позачергову операцію таку. Є така можливість. І тому я дуже ще раз звертаюся до всіх киян. Будь ласка, приходьте, ми вам допоможемо. А скажіть, які, можливо, витрати потрібно буде все одно понести людині особисто в цьому питанні? На цю операцію жодних витрат не треба буде понести. Тобто все повністю забезпечується? Це повністю. Не тільки сам закупівля суглоба, а й всіх розхідних додаткових матеріалів. Повністю на себе бере наш комунальний бюджет, ну і наші спільні кошти. Так, пане Олеже, дуже дякую. Пані Валентино, я дуже сподіваюся, щоб ви зараз почули це. Якщо ви не залишили контакти, обов'язково зателефонуйте нам і залишіть. Якщо вже не можете додзвонитися, прямо зараз на ваших екранах адреса депутатської приймальні і номер телефону приймальні депутата пана Олега Гелевея. Будь ласка, зателефонуйте, зверніться, вам пояснять, яким чином це можна зробити, тому що дійсно є можливість позачергово зробити подібні операції. Дійсно, цифри, які ви зазначили, звичайно, ми розуміємо всі логічно, що для людини, яка отримає пенсію нашу стандартну в нашій країні, це, звичайно, непід'ємні кошти. Тож, будь ласка, обов'язково зателефонуйте, і я вам вдячна, що ви сьогодні зателефонували до нашого прямого ефіру. Я всім ще раз нагадаю, 223-09-71, ми сьогодні спілкуємося з паном Олегом Гелевеєм, охорона здоров'я та соціальний захист – це сьогодні наша тема, залишається невеличка частина часу, тож, будь ласка, ще готові вас почути, пане Олеже, а вас я хочу запитати з приводу впровадження практичного програми, яка називається «Київ безбар'єрний». Досить часто до нас телефонують з будь-якими питаннями, які безпосередньо стосуються саме цієї програми. Розкажіть, які практичні кроки будуть зроблені по цій програмі саме в цьому році. Прошу. Ну, дивіться, минулим літом, розуміючи, що це величезна проблема для міста Києва, це доступність всіх киян, в тому числі з інвалідністю, до будь-яких місць, в тому числі магазинів, кінотеатрів, інших місць, лікарень, державних, так і приватних. Лікарень, до державних установ будь-яких. Угу. Ця проблема є величезною в місті Києві. І в Києві було прийнято рішення розробити таку програму «Київ безбар'єрний». І ця програма розроблена. І починається її впровадження. Але, на жаль, ми хочемо на сьогоднішній день констатувати, що це впровадження йде малими темпами. Угу. Хоча ми в кінці минулого року збирали власне по цій тематиці, як впроваджується ця програма, круглий стіл, де нам давали цифри, що в Києві облаштовано 5 тисяч. Навіть більше 5 тисяч місць для того, щоб люди могли мати доступ в той чи інший заклад. Але коли ми рахуємо, скільки потрібно, то це мізер. На жаль, це мізер. І, на жаль, ми надіємося, що в цьому році тільки почнеться будівельний сезон, що можна буде робити. Все ж таки ця програма почне діяти в повній мірі, і ми значно збільшимо цих місць для того, щоб можна було людям безперешкодно до того чи іншого закладу, чи магазину, чи кінотеатру, чи будь-якої будівлі дістатися. Так, будемо слідкувати за цим процесом. Дуже швиденько слухаємо вас. Добрий день. Здравствуйте. Вітаю.
Подскажите, пожалуйста, дело в том, что у меня ребенок инвалид второй группы. Раньше, вот при злочинной Владе, так называемой, да, получала она таблетки на фрунзепи, ну сейчас Кирилловская 52, бесплатно, общее заболевание. А сейчас уже ввели, что за все, за таблетки надо платить. Раньше комиссия была один раз в год, а сейчас два раза в год. То есть взятки надо два раза давать, а раньше можно было один раз. Подскажите, в 2018 или в 2019 году, может быть, будет отменено, вот это вот опять введено бесплатная дача таблеток? Так, почули, почули. Дуже дякуємо. Дякуємо. Ми вже сьогодні впродовж ефіру неодноразово згадували про те, що дійсно був скорочений перелік. Пане Олеже, до кого ви порадите звернутися? Хоча б, можливо, за матеріальною допомогою? Чи... Це по тих же програмах «Кідівіт», звертайтеся до мене, як депутати, як до свободівців, звертаються до мене, я всім, чим можу, тим допоможу. Це у нас є програма «Турбота», це у нас є депутатський фонд, яким ми можемо допомогти. І ми дуже надіємося, що все ж таки, коли в Києві відбудеться зміна влади, що все ж таки, не в Києві, в Україні відбудеться зміна влади, що все ж таки наступна влада повернеться обличчям до людей, і ті питання, які саме стосуються охорони здоров'я, вони будуть переглянуті. І взагалі я вважаю, що не може бути хороше, якісне лікування людей в країні, коли бюджет на охорону здоров'я є меншим, чи бюджет на правоохоронні органи, на армію, на все решта. У нас на сьогоднішній день, ви знаєте, коли я вже вам сказав, що 115 мільярдів – це бюджет 2018 року охорони здоров'я, охорони здоров'я, то наш військовий бюджет – 171 мільярд. Ну, це, звичайно, кожен, хто опікується своєю тематикою, звичайно, буде саме таким чином. Однак тут не можна не погодитися. Пане Олеже, вам надзвичайно вдячна за розмову. Дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Дуже сподіваюся, що почули всі кияни саме ті теми, які сьогодні, поради, які ми надавали. Вдячна за те, що завітали. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії був депутат Київської міської ради пан Олег Гелевей. Прямо зараз на ваших екранах адреса приймальні і номер телефону депутатської приймальні пана Олега Гелевея. Будь ласка, обов'язково звертайтеся. На комісію так само звертайтеся обов'язково, якщо є подібні питання, які сьогодні ми обговорювали. Я вдячна за те, що ви активно долучалися до нашої розмови сьогодні і цього тижня. І, звичайно, чекаю вас у прямому ефірі вже у понеділок, як завжди, о 15:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі Київ і до зустрічі. Дякую за увагу.